Конституційна криза. Чим обернеться для українців скандальне рішення Конституційного суду? Чи достатньо голосів у президентської фракції, аби підтримати ініціативу Зеленського? Чи не стоїмо ми на порозі нового перевороту? Нова хвиля захворювання коронавірусом. Чому урядовці знову хочуть закрити торгові центри та ресторани? Чи запрацює в Україні карантин вихідного дня? Якщо ми побачимо подальше погіршення ситуації, то це фактично змусить уряд вдатись до більш жорстких обмежень. Усе найважливіше у четвер, 5 листопада о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.